В ефірі слов'янська християнська радіопередача «Сіяч». Вітаємо вас, шановні радіослухачі. Спросить Бог тебе, за твої поля, як трудився ти на них. Нес ли світ Христа, і замкнув уста, жив лиш тільки для себе. Пойдем, розкажем любви Божої людям. Кочове життя в шатрі, пісні під гітару, біля вогнища, пристрасть та легка вдача. Цей романтичний образ циган залишився в минулому. Натомість сьогодні поширеними є стереотипи про бідну націю, яка живе за рахунок соціальних виплат на велику кількість дітей, краде чи втягнена в кримінальну діяльність. Життя частини сучасних ромів у компактних поселеннях ізолює їх від решта суспільства. Бідність, відсутність освіти, складнощі з працевлаштуванням лише посилюють усі упередження. Стереотипи і навіть більше ксенофобію нав'язували з дитинства. «Будь чемним, бо цигани вкрадуть», – лякали дітей. «Ти брудний, як циган». Сьогодні ми з вами знову говоримо про націю ромів. Або ж, як ми знаємо, з колишніх часів, яких називали цигани. Нація, яку відкинуло суспільство, в якій би країні вони не проживали. Тож без землі, без батьківщини і без влади вони в різних країнах мають свої табори, в яких проживають. І так було багато років і, можливо, й багато віків. Аж поки в табір не засяяло світло. І це світло було світло Христової благодаті. Я пригадую те місце священного писання, коли Петрові він бачить небо відкрите і якусь посудину, що сходила немов простирало велике, яка за чотири кінці прив'язана спускалась додолу. В ній же знаходились чотириногі всілякі, і земне гаддя, і небесні пташки. І голос почувся до нього: «Устань, заколи, Петре, і їж!» А Петро відказав: «Жадним способом, Господи, бо ніколи не їв я нічого гидного чи то нечистого». І знову голос удруге до нього: «Що від Бога очищене, не вважай за огидне того». І коли ми читаємо слідуюче місце, каже, як Петро говорив ще слова ці, злинув Святий Дух на всіх, хто слухав слова. А обрізані віруючі, що з Петром прибули, здивувалися дивом, що дар Духа Святого пролився також на поган. Бо чули вони, що мовами різними ті розмовляли та Бога звеличували. Петро тоді відповів: «Чи хто може заборонити хреститись водою оцим, що одержали Духа Святого, як і ми?» І звелів охреститися їм у ім'я Ісуса Христа. Тоді просили його позостатися в них кілька днів. Чудова проява Божої благодаті на різні народи. Український народ одного часу також почув Слово Боже і навернувся від злих діл своїх та від невірних богів своїх служити Богу істинному. Це світло прийшло і до ромів. Тож ми продовжуємо слухати сьогодні свідчення про те, як роми знаходили шлях до спасіння. У нас в студії Сергій Балюк. Душе має
На сьогоднішній день, коли ми дивимося статистику, то ще до 10% населення не мають документів навіть таких про те, щоб паспорта чи свідоцтво про народження. Великий процент дітей взагалі не вміють читати, писати. І якщо навчається, то до 5-6 класу тільки, а далі вони пропадають. Або в 8 класі не вміють читати і писати. Доки були взагалі, такі... я навіть якось чув одного відомого телеведучого, який є ром, циган. І він казав, що серед населення ромського Закарпаття, яке налічує майже 100 тисяч персон, тільки 20 мають вищу освіту. Може бути. Тому що ми почали знаходити спонсорів для того, щоб люди здобували професійно-технічну освіту, йшли в техніку і навчалися. І ми також організували художню школу, потім комп'ютерні класи. Якби ви побачили, от шкода, що радіо не показує, я міг би показати, які картини малюють ромські діти. Це просто. Вони робили виставки в парламенті в Будапешта. На жаль, я не встиг зробити виставку у Верховній Раді. Маєте на увазі шедеври? Шедеври. Просто я вам покажу після цього, як закінчиться інтерв'ю. Справа в тому, що в будь-який народ, в будь-якому народі заховані скарби. Бог туди їх заховав. Їх треба просто знайти. Наприклад, українці мають щось, американці щось, японці щось. І ми знаємо, хто більше коштує, так як говорити, японці чи німці чи угорці, чи українці. І так би цінність є.
якщо японці відкрили себе своїми машинами, там, комп'ютерами, так? Електроніка. І квероніка вище, там, корейці, так? Німці своєму BMW там, чи Audi, українці чимось там, так? А питання, а що є в ромів? Що в них є? І в більшості думають так, а роми – це там вогонь, танці запальні, там, кінь, що там ще, кибітка, пісні, гітара і все. Або ворожба, крадіжка, там, безкультурщина, обдурили, вкрали і так далі. Негативне тільки, так? Але в ромського народу всередині є скарби, які заховав Бог. І ще ніхто їх там не знайшов. І коли їх відкриють, тоді цінність ромського народу підніметься дуже. Так, я говорю про картини, так? Ніхто би не подумав, що роми, діти, можуть малювати такі картини. Ніхто би не міг подумати, що роми можуть в комп'ютерах так класно розбиратися. Ніхто не міг подумати, що роми можуть бути чемпіонами по кінгсбоксу. Розумієте? По флорболу. В той час, і... коли по складах читають. Ні, а ми їх навчили читати. Розумієте? Тобто, ми відкрили школи в кожному селі. Тобто, ми будували християнський культурний центр. Одна частина для богослужіння, друга частина – це була школа, фельдшерсько-акушерський пункт і їдальня. І через декілька років, там 5-10, табор починає мінятися. Тобто, є духовний чинник, який впливає на матеріальне життя, і їхнє матеріальне життя змінюється. Справа в тому, що деякі люди кажуть, ну що, цигани перестали, вони вірять в Бога, їхнє життя помінялося? Так, помінялося. Вони перестали красти, вони почали працювати, вони почали митися, в них помінялася гігієна, вони роблять вже туалети в себе в хаті, і деякі українці ще в Україні не мають туалета в хаті, а в циганському таборі вже туалет в хаті, вже є вода і так далі. Група Амародел, ну, яку ми створили, одіздила. Це в загальному ті роми, які приходять... переходять до християнства. Да, дивіться, група Мородел, яка об'їздила всю Західну Європу і була в Америці, вони приїхали і вони почали будувати будинки зовсім по-інакшому. Тобто, одного разу я задумався про пробудження, які мали успіх, так? Наприклад, пробудження на Волині до Другої світової війни, так? Угу. Яким був чинник? Я питав тата, як було? Каже, просто приходили там дядьки в село, просили, чи можна читати Біблію, скликали сусідів, читали Біблію, толкували, і таким чином утворювалося церква, і було пробудження. Ну, що було іще? Для того, щоб бути віруючим, треба було вміти читати, так? Потрібно треба було збиратися на зібрання, потрібно говорити було про мову або проповідь, так? Потрібно було вчити пісні, співати, хор організовувати, грати на гітарі, на якихось там інструментах, їздити там на конференції в Варшаву, тому що тоді була Польща. Тобто, порівняно з іншим населенням, ми бачимо культурний прогрес, так? Люди читають, виступають, аналітичне мислення, збираються разом, співають, хори, інструменти, подорожують. Тобто, культурний, так сказати, апгрейд, так? І таке пробудження залишається, йде далі. Там є помазання, сила, Дух Святий, так? Візьмемо Південну Корею, Йонгічо. Не тільки там молитва і проповідь, так? Але якщо ти стаєш християнином, тебе є доступ до грошей, до бізнесу, до фінансів. І буддизм, він там шаманський в Кореї, так? І буддисти, які залишаються, вони не такі освічені, не мають доступу до фінансів, не мають доступу до бізнесу і економічно не процвітають. Тобто, те пробудження, яке несе в собі культурне підняття, економічне підняття, інтелектуальне підняття, так, воно має всі шанси далі закріпитися, іти далі. Тепер візьмемо пробудження серед ромів в Закарпатті. Так? Почалося то ж саме, читати і писати, і грати на інструментах, школи, комп'ютерні класи, спорт, малювання картин, санітарія. Потім ми давали там гранти для свиней, для сільського господарства, куряча ферма і так далі. Робили помпи, пробивали, криниці робили, проводили воду. І таке пробудження, воно не просто пробудження, воно говорить про трансформацію соціально-культурного життя. Коли
зараз дивимося в Африку чи там в Мексику, Рейнхард Бонке збирав мільйон людей, каялись, але далі їхнє життя не завжди трансформувалося, тому що неправильно обмежитися тільки служіннями або церквою. Я почав казати пасторам, ви пастор не тільки в церкві, ви пастор цілого табору. Ваша відповідальність не тільки тих 100 чи 200 чоловік, які є в таборі, в церкві, так? Угу. В молитовному домі, а ваша відповідальність – весь циганський табір. Ви за все відповідальні. Це трошки, якби, говоримо про те, що ми повинні принести царство Боже на цю землю. Стояти наш... як духовний батько. Да, ми молитві очі наш молимося, нехай прийде твоє царство. І от ці речі, про які я говорю, так, я ніде не читав, я ніде не вчився. Просто в процесі нашої роботи ми це бачили і правильно завжди повертали. От навіть коли я розказував про розділення українців і ромів, так, в більшості, ні, ми маємо бути єдині, тому що хай світ дивиться, що ми єдині. А нащо таке єдинство, коли люди мучаться? Там по-угорськи треба говорити, там по-українськи. Там один рівень ментальності, там другий рівень ментальності. І я коли проповідував, так, то я 5 хвилин проповідував українцям, 5 хвилин проповідував ромам в одній проповіді. Так. Тому що тим по одному треба говорити, тим треба по-другому говорити. А коли ми роз'єдналися, і та церква почала рости, і ця церква почала рости. Ось такі, такі нюанси, можна сказати, від яких багато потім чого залежить. Ось. Так що я дякую, що то пробудження, яке почалось, воно продовжується і буде продовжуватися. І саме цікавий оцей момент – те, що з пробудженням, з тим, що прийшло християнство до них в табори, міняється їхній соціальний статус. Тому що коли я, наприклад, навіть дивився про те, як живуть роми Російської Федерації. Їх там неофіційним приблизно біля 2 мільйонів. То їхня статистика говорить про те, що 15% всіх, хто в місцях позбавлення волі – це роми. Жіночі – взагалі 60%. І в основному всі сидять за наркозбут. Справа в тому, що, дивіться, роми є різні. Так як в Індії є багато каст, так само ця кастовість спостерігається і в будь-якому ромському таборі. Ну, плюс є роми, там, серви, є мадярські роми, молдавські. І вони поділяються трошки по діалектах. Закарпатські роми, мадярські, так, угу. Вони осіли років 200 тому назад, так. І мадяри їх мадяризували. Тому вони втратили свою мову, втратили свою культуру, вони не носять цих довгих спідниць, вони стали трошки маргінальними в цьому плані, і це дуже негативно. І що цікаво, що коли Слово Боже прийшло, зараз закінчу думку, так? Слово Боже прийшло, то вони зараз в Мукачеві починають одягати ромські спідниці. Ви можете собі уявити? Тобто, оця ромська ідентичність була там, і через 200 років воно знову проявляється. Знову проявляється. Тепер роми, які живуть за Карпатами в Україні, там це Львів, Київ, і Харків, і Донецьк, там, на жаль, вони дуже сильно займалися наркотиками. Дуже сильно. І самі були наркомани. І це була велика проблема. Вони наймалися наркотиками, ворожба, і дурили золотом. Тобто продавали золото, яке не було золотом. Так? І попрошайництво. Оці чотири речі. І тепер вони приходять до Бога, і вони не вміють працювати, не вміють добре читати і писати. І вони продають золото, яке вони мають, так? Продають рік, півтора, бачать, що вже все закінчується, і знову вертаються на старий спосіб життя. І християнство, на жаль, на цьому закінчувалося. І не було, на жаль, от, серед тих ромів на тій стороні людей, які би робили оцю соціальну адаптацію, щоб створювати для них якісь підприємства. Ми, наприклад, нашим говорили, у вас дуже добре, класно виходить купи-продай. От вони були спекулянтами в Радянському Союзі, а в часи Незалежної України вони стали бізнесменами. І в них це дуже круто виходилося. І виходить. І зараз в таборі є, не знаю, можливо, 20 чи 50 маленьких магазинчиків, де продається кава, хліб, булочки, там, вода і так далі. Плюс є ромський базар, циганський базар в Мукачеві, так?
Плюс вони їздили і по селах продавали. А зараз дуже їздять багато на заробітки. У нас є один ром із Баркасова, який має будівельну компанію біля Будапешта. І разом з Орбаном, це прем'єр-міністр, Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, він до нього приходить, в нього є фотографія. Тобто, багато людей думають, що роми це тільки крадуть і нічого не вміють. Нічого подібного. В них є оцей потенціал, і в них є це багатство, яке треба просто відкрити. І все. І може відкрити це багатство тільки Божа благодать і Боже Слово. Бог туди це заховав. І, розумієте, я, наприклад, очікую, можливо, це фантастика, так? Я вірю, що Бог дасть циганам землю. Землю, фізичну землю. І в них буде своя держава. Колись. Чому? Бог вів ізраїльський народ з Єгипту в обітовану землю. Не тільки, щоб їм дати обітовану землю, а щоб вони, як народ, як нація, дозріла. Написано в Біблії, Павло говорив в Афінах, що Бог кожному народу дав територію, дав землю і час, щоб вони шукали Бога. Тобто, народ, який має землю, який має територію, набагато скоріше дозріває в пізнанні Бога, як ціла нація, чим народ, який кочівний, який нічого не має. Розумієте, да? Тобто, якщо б народ ізраїльський ходив по пустині, в них пізнання Бога було одного рівня. Но в обітованій землі в них пізнання Бога стало набагато вищим і більшим. І дасть Бог, все може бути, що цей народ, один із останніх народів, получить десь свою землю. Ви сьогодні так відстаюєте права ромів, що якби я не знав вашого брата, то я би не повірив би, що ви гадьо. Я би сказав, що ви ром. Ну, дійсно, я маю на увазі, настільки відкрив Бог ваше серце до цього люду, до цього нації. І ця любов залишилася. І ця любов залишилася, і ніхто не може вирвати. Вони мені посилають смски і кажуть, о, повертайся, і так далі. Але може іменно цей етнос, з яким ви працювали, можливо, він був найбільше готовий до того, щоб прийняти Христа, тому що, ну, взагалі, от ви кажете про те, що вони були більш такими маргінальними, тобто їхні традиції не були настільки важними для них, і мову вони трошки свою призабули, тому що я, от, наприклад, чув інтерв'ю однієї жінки, 34 роки, циганки, в неї 6 дітей, 5 внуків. Тут? 34. Недалеко? Ні, вона там вона давала тут інтерв'ю. Одна живе недалеко, з Мукачівського табору, Моріка. Так, але в неї, їй 34 роки, в неї 6 дітей, в неї 5 внуків. Коли в неї запитали, коли ти замуж вийшла, вона сказала, в 13. Справа в тому, що вони виходять в 13, в 14 вже народжується дитина, в 28 років її дочка чи син знову дружується, і в 28 років бабушка. Це... Так. Розумієте, роми, вони спішать, вони надалеко попереду нас, щоб знали. Казав цей хлопчина, там давав інтерв'ю, казав, що мені 14, я женюся, тому що як мені буде вже 18, то це вже буде пізно. Ага. Тобто в них зміна поколінь набагато швидше, і вони десь попереду на поколінь 100, можливо, від інших народів. Тобто вони попереду, вони вже в майбутньому. Ну, ця частина в таборі, там, де ви працювали, збереглася, де вони рано женяться, одружуються. В 14 років ні, ми говорили про ці питання також, але 17-16 дівчата виходять заміж. Хлопці 18. Ми починаємо говорити про навіть і це положення змінюється з приходом християнства. Змінюється, так. Багато що змінюється, розумієте? Я не вірю в християнство, яке не практичне. Духовна людина – це практична людина. Це не якісь містики літають в хмарах і чекають, Бог знає що. А Христос приніс нам практичний спосіб життя. І християнство – це спосіб життя. Це не просто релігійний обряд, прийшли в церкву в неділю, а потім живемо, як хочемо. Церква – це з неділі до неділі, з понеділка, вівторок, середа і завжди, і всюди. Ми багато про це вчили і починаємо, продовжуємо навчати. Стосовно легко чи нелегко дозріли, не так просто проповідувати циганам. Якщо нема покликання, нічого не вийде. Я пам'ятаю, багато людей... Ти з книжки проповідь не прочитаєш. Пам'ятаю, багато людей приїжджали, дивилися,
як це пробудження йде, такий цей ентузіазм, набиралися і пробували самі. Через 3 місяці вони мені дзвонять, кажуть, слухай, Сергій, я з тими циганами більше нічого не можу, як ти з ними можеш? Ми не можемо. І все закінчувалося. Тобто, якщо Бог не кличе, Бог не дає благодать, нічого з того не вийде. Хоча, з другої сторони, прийшов час для цього народу. Тому що до нас приїжджали з Чехії, з Словаччини, з Угорщини, з Німеччини. І це пробудження зараз, воно є і в Болгарії, і в Румунії, і в Угорщині, і в Польщі, і в Чехії, і в Словаччині, і в Німеччині. І в Франції було велике пробудження серед ромів. Я про це читав. 1950-ті роки, там особливо Бог почав діяти серед цього. Але в Закарпатті це було щось унікальне. Тому що в Закарпатті ми почали говорити про зміну способу життя. В більшості це просто якби ідея сприйняття якоїсь віри, якогось обряду, так? А далі не йдуть. І от молитивний дім і все. А ми пішли далі, ми пішли, ти стаєш віруючим, приймаєш Христа, твій світ міняється, і потім твоє життя міняється. До мене приходили, інтерв'ю брали з каналу 1+1 і кажуть, от мадяри не поміняли, Чехословаччина не поміняла закарпатських ромів, так? Радянська влада не поміняла, Україна незалежна не поміняла. Як вам вдалося поміняти? Що ж? В чому секрет? А я їм сказав, що секрет зміни виходить із середини. В Словаччині був такий експеримент. Вирішили, щоб не буде таборів, там антисанітарія і так далі. Побудували їм 5-поверховий будинок, і весь табір переселили в 5-поверховий будинок. Вони туди, на 1-й поверх, коня провели, в хаті вогонь розпалили, паркет попалили, вікна. Коротше, через 3 місяці одні пусті ці вікна були, і вони знову пішли в свій табір. Тому що людей не змінили з середини. Така практика була і в Україні. І вони потім продали ці доми, самі роми, і переселились назад до табору. Зміна починається із середини. Слово Боже повинно змінити дух людини, а потім дух трансформує душу, потім тіло, а потім спосіб життя. От що дуже важливо. Я вважаю, що це може трапитись тільки тоді, коли є проповідь повного Євангелія. Повного Євангелія. Саме по. Я так. Ще повторю, духовна людина – це практична людина. Коли ми читаємо послання Титу, то написано, що з'явилася Божа благодать, навчаюча, спасаюча, щоб ми жили в цьому світі. Тобто благодать навчає, як нам жити тепер. Це не просто проповідь про загробне життя, і десь колись ми будемо жити. Ми живемо тут і являємо Христа тут, бо ми світло і сіль. Я казав молодим людям, кажу, якщо ви хочете бути посудиною Богу для того, щоб він вас вживав в багатьох напрямках, то крім того, що потрібно дуже добре знати Біблію, можливо, потрібно ще й вивчитись на лікаря. Можливо, ще і навчитися іспанської мови, і навчитися дерево стругати, і ще щось. І тоді ти посудина, і Бог дивиться тебе, можна вжити і тут, і ось тут, і так, тому що тоді виходить проповідь повного Євангелія, тому що є дія, крім слова. Тому що, ви розумієте, в наших церквах може бути таке однобокість інколи, що служіння Богові – це значить проповідувати, бути там пастором, чи пресвітером, чи деяконом, бути регентом, солістом, вчителем недільної школи, що там ще в церкві, які там ще служіння, там молитовне служіння, і все. А ну вже в кінці там стоїть ашери. Ашери і так далі, там група порядку. Ну, тоді ми обмежуємося чисто сугубо церковним служінням, а все життя залишається поза межами. Це ж буде неправильно. Якщо вчитель, християнин вчить в школі християнським принципам, людям, дітям передає, то це надзвичайно велике служіння, дуже велике служіння. Я вважаю, що церква має бути в публічному просторі. Для того, щоб церква сама себе усвідомила, вона має бути в публічному просторі, іначе вона не знає, хто вона є. Бо вона, якщо подивитися в дзеркало і дуже сильно близько поставити до себе дзеркало, то що ми будемо бачити? Себе ніс, або взагалі нічого не побачимо. Ми пізнаємо, хто ми, тільки знаходячись серед других людей. Коли Мауглі був серед кого вовків, так, то він думав, що він вовк.
коли там жила дівчина серед антилоп, вона думала, що вона антилопа. Коли я живу серед людей, я усвідомлюю себе, що я людина. Тільки церква, яка знаходиться в публічному просторі, вона може знати, хто вона. Є такий трикутник, ну це друга тема, так? Церква, держава і суспільство. Я думаю, що п'ятдесятникам треба зараз дуже подумати над тим, як впливати на суспільство. Тому що це найбільша деномінація протестантська в світі сьогодні. Але бракує саме того, про що ми зараз говорити. Угу. Буває велика церква, там 5-10 тисяч в Бразилії, так? І повністю секулярне суспільство. Тобто віра в Бога має вийти за межами церковних служінь і піти на вулиці. От Христос народився в Віфлеємі на полях, не в храмі. І більшість часу він проводив не в храмі, а серед людей. За межами. За межами. А ми трошки скотилися, так сказати, в храмове служіння. Тому не дивно, що можемо стати книжниками і фарисеями в негативному розумінні. Нам треба знову вернутися на Віфлеємські поля. Все зводиться тільки до літургії. Ну так, да, це слабість п'ятидесятництва. Інші мови, там чудеса, великий акцент, і все. А суспільне життя залишене просто. Тому дуже набожна церква, знає Бога, молиться, Біблію читає все, і секуляризоване суспільство. Подивіться в Америку, куди вона йде. Розумієте? Великі церкви, і кволий вплив на суспільство. Так не має бути. Церква, перша церква, так, перші християни, вже в 300 році Константин сказав, що їх не треба переслідувати. За 250 років християни змінили Римську імперію з її філософією, з її культурами, з цим Зевсами, з Артемідами, зі всім цим. За 250 років. І тільки було 10% християн. Який колосальний вплив. Просто треба вернутися назад і подивитися, як їм вдалося. Як ви сказати, знищили. Ну, все, ідолянство, розумієте, це був побут, все було просякнуто тими Зевсами, Артемідами, богами, бізнесом, філософією. І за 250 років християни не займали позиційної влади, просто мали владу впливу і змінили Римську імперію. А зараз ми бачимо, як суспільство старається виштовхати церкву із публічного життя. Моліться там собі, ваша приватна справа, живіть там, хоч лоб розбивайте. Закрийте, моліться і все. А вас нас не трогайте. Це треба, поки не пізно, поміняти. Цікавий момент, коли ви розказуєте про ромів, їхнє життя, трансформацію їхнього життя, це дуже велике чудо. Взагалі. І мені цікаво, наскільки вони, от на сьогоднішній день, коли вони вже є, як би сказати, самі по собі, наскільки вони впливають на інших? Який є прогрес в їхніх церквах сьогодні? На інших? На українців? На своїх людей, на ромів. Наприклад, чи вони задаються ціллю нести це далі, можливо, в інші місця і так далі? Чи вони працюють більш так помісно і в... Ну, з самого початку, коли ми почали в Мукачеві, буквально через декілька часу, через рік, два-три, коли вже був певний потенціал людей, які можуть служити, ми почали їздити по таборах. І ми сказали, що церква має бути в кожному ромському таборі в Закарпатській області. І так сталося. В кожному таборі є церква. В кожному. Тобто, цей процес вже незворотній, він звершений. Майже всюди збудовані молитовні будинки. Мало того, ми почали церкви в Угорщині, почали церкви в Чехії, з Закарпаття люди поїхали. І принцип не тільки церква, я завжди наголошую, що має мінятися образ життя. Тобто, появляється християнський культурний центр, появляється там їдальня, появляється початкова школа, появляється фельдшерсько-акушерський пункт, робляться там прививки, чи тут проти прививок, я чую дуже багато, вони є хороші прививки, там просто треба санітарію робити, щоб там всяких комах не було в організмі чи в волосі. От це робиться. Потім далі що ми робимо? Ми б'ємо скважини, щоб була вода. Так? Говоримо про туалети.
і говоримо про бізнес, і говоримо про самоуправління, говоримо про сміття, щоб його не було. Угу. І таким чином йде помалу-помалу зміна. Це не йде скоро, це не йде скоро. Знаєте, мені тоді було 19 років, але Бог мені давав терпіння, і ми десь 3 роки, в нас було тільки 30 чоловік. Розумієте? 3 роки, і тільки 30 чоловік було в церкві. А мені було там 20 років, 21. А я радів цьому. Зараз я би, можливо, і вони, напевно, не зміг. Приїжджали до нашого міста Нововолинська. Ми б група приїжджала приїжджали в Нововолинськ. Ночували ще навіть в мого брата, і в нашій хаті вечеряли. А це був такий момент. Ми їм, да, до нас приїжджали дивитися, як на чудо, на ромів, на циган, які віруючі. Угу. І вони трохи їздили. Їздили, да. Взагалі, от положення в цих місцях, де ви працювали. Україна каже, що приблизно 60% ромів хворіють. І багато хто з них хворіє на туберкульоз. Правда. Тут ось ми говоримо про привички. Правда. Знаєте, є така думка, що мол, там цигани не хворіють і так далі. Але діти зимою можуть ходити босі. І довго не живуть. 60 років виглядають вже досить поношено, так сказати. А є люди, які мають міцне здоров'я. Смертність досить велика. Справа в тому, що відсутність проточної води, відсутність туалетів, антисанітарія, вони сказуються, розумієте? Тому в Біблії не дарма, а в Старому Заповіті Бог учив навіть, як ходити в туалет. Я завжди кажу, Біблія – це книга життя, не потойбічного тільки, а і сьогоднішнього. Тому що Бог казав, як різати дерево, яке дерево брати, яке не брати, як вести війну, як обирати царя, що їсти, що не їсти, що сіяти, як сіяти, де сіяти, на кому жениться, на кому не можна і так далі. Це все Біблія. Це не тільки, ну, хтось може в цьому бачити духовний підтекст, але це було буквально. У мене навіть було колись такий соблазн зробити для ромів 10 заповідей, як Мойсей зробив. Там встаєш, вмиваєшся, чистиш зуби, там один другий. Ну, крім того чуда, що ром християнин, взагалі, а ваше служіння супроводжувалося якимись іншими такими моментами, де ви бачили явні Божі чудеса? Можете щось пригадати, якесь, можливо, свідчення, що Бог являв себе таким, можна сказати, надприроднім? З самого початку, коли ми прийшли, я був гарячий, я начитався тоді, наслухався Рейнхарда Бонке, Осборна, там, всіх цих. І ми молилися за оздоровлення. І Бог являв чудеса, розумієте? Коли ти мало знаєш, нічого не розумієш, ти просто молишся, і воно починає працювати. Була оцьої Дешко Наталі, в неї була сестра рідна, і вона помирала в лікарні, і ще була вагітна. І в цій лікарні працювали баптисти. І вона каже, Сергій, тут привезли твою циганку, а на її подушці блохи пригають в лікарні, що робити? Та вона помре, в неї рак, вона не виживе. Я кажу, вона буде жити, ми за неї молилися, все буде нормально. І Бог її зцілив, розумієте? Просто. І я не знаю, звідки Бог давав мені тоді таку сміливість. Ми просто ходили в лікарню, там молилися, проголошили в ім'я Ісуса Христа, і Бог являв чудеса. Багато чудес. Я всіх не пам'ятаю. Но для мене найбільше чудо є зміна життя людей. Тому що багато і п'ятдесятників, і баптистів, таких невіруючих. Звучить дуже дивно, да? Невіруючі баптисти чи п'ятдесятники. Тобто вони не вірили, що сеанс щось вийде. І вони мені казали, Сергій, як з пса не буває солонини, так з цигана не буде християнина. Розумієте? Така приказка. Казали, що ти там? Ти загубив свою молодість. З них нічого не було. Вони як курили, так курять. Як пили, так і будуть пити. Іди геть звідти. Ти що там, на циган женитися будеш? Чи... А я дивився і думав, вроді вони б мені мали помагати, да, підбадьорювати, а вони мені наоборот. І коли я бачив змінене життя людей, от Гашпар, його жінка покаялася, Моріка,
А він ні за що. До речі, перші, хто покаявся, це були жінки у нас. Десь 3 роки, одні жінки, уявляєте? І коли покаявся перший мужчина, то це була радість, як там Христос сказав, на небі, да? Велика за одного мужчину, що покаявся. От Моріка покаялася, а її чоловік каже, ти більше туди ходити не будеш. Взяв, намотав на руку волосся і взяв сокиру, поклав на колодицю і каже, або Христос, або я, вибирай. А вона каже, люблю тебе, Гашпар, але Бога люблю більше. Розумієте? Він коли розказує, він плаче, цей Гашпар. Він каже, просто в мене сила вийшла з рук, просто сокира впала, і він на другу неділю покаявся в церкві. Він почав грати на гітарі, і пішло далі. Сила вернулась до руки вже інша. Так що Бог є вірний. Бог завжди супроводжує своє слово чудесами і знаменами. Завжди. Завжди. Які найбільші потреби є на сьогоднішній день в ромів? Найбільша потреба – це щоб то, що вони мають, вони приумножили, і щоб воно пішло далі. Справа в тому, що зараз із них багато виїжджають в Угорщину на роботу, в Німеччину, працюють на заводах, фабриках. От. В цьому є позитив, тому що заробляють непогані гроші, і є негатив, тому що їдуть. Хтось поїхав і там організовує церкви, а хтось їде і губиться. Я молюся, щоб то, що Бог почав, щоб воно продовжувалося. Спочатку ми роздавали там гуманітарну допомогу і так далі. Гуманітарна допомога, отака зовнішні ці чинники, вони можуть як помогти, так і нашкодити. І це треба бути дуже обережним. Церква і віруючі повинні мати достатньо в собі сили, щоб бути самостійними. Це не є правильно, якщо церква постійно залежить від якоїсь зовнішньої допомоги. Це не є правильно. Тобто найкраща гуманітарна допомога – це не рис в мішках, а трактор. Трактор. Ну, навчити ловити рибу, а не давати рибу. Тому що можна дуже спортити людей. Дуже легко. І це не буде правильно. Взагалі, яке бачення от в цих служителів, які залишилися на місцях в ромів, в цього, так сказати, союзу вже ромів, християн? Є якісь бачення, є якісь плани на майбутнє, як вони? Зараз плани – це виховати нове покоління. Тобто ми підійшли до зміни поколінь. Тобто була генерація, перша генерація, я до неї яку також належу. Яку потрібно було перевиховувати. Да, її треба було перевиховувати. Зараз вже виросли, припустимо, люди, які я прийшов в табір, їм було там 3 роки, так? Їм зараз там 35-37, десь так, тому що це було 35 років тому назад, да, 38 років. І вже якби 3 покоління в церкві виросло. І важливо, вертаємося знову до того ж самого питання, вже народжуються в ромів, народжуються діти в віруючих сім'ях, так? Вже їх не треба, якби переховувати, вони ходять в церкву. Там 400-500... Вони народжуються в цих умовах. Да, 400-500 чоловік на дитячих таборах приходять там з іграми, зі всім, їх там вчать і так далі. Вони знають співати, знають молитися, проповідують все. Но важливо, щоб в них була ось ця зустріч з Богом, оцей поштовх, оцей початок нового народження. І найбільша проблема, яку я бачу, це передача віри наступному поколінню. Це завжди в християнстві критичний момент. Завжди от на цьому зламі церква може багато чого втратити. Або, якщо все правильно, здобути. Це, як кажуть в нас, коли діти йдуть в світ. Передача. Діти йдуть в світ проповідувати Євангеліє. Це найкращий варіант, правда? Да. А мається на увазі зміна поколінь служителів. От про що я говорю. Так. Тому що ці перші вже деякі підійшли до Господа, вже деяким там по 60 років є, так? І, наприклад, цей старший пастор ромський Горват Шоні, йому 40 років, так? А якби ще молодий, але важливо вже думати про наступне покоління служителів, тому що якщо їх не виховати, буде яма, буде гейб.
провальна. Взагалі є якісь учбові заклади, такі як біблійна школа і так далі серед, цього народу? Найбільш ефективним способом є семінари і конференції, навчаючі, так? Угу. 3 дні. Ми виїжджаємо на 3 дні з пасторами, з лідерами чи служителями. 3 дні хватить, тому що загнати їх в школу на рік це традиції. Ні, це не можна. Неможливо їх закрити. Це, потім вийде з нього, ну що вийде з тої школи? Це вже не то. А от 3 дні – це і знання, якесь вчення, і вогонь. Угу. І вертаються назад. Дуже-дуже класно так. Ми це побачили, що це найефективніше. Раз в квартал на 3 дні. Раз в квартал на 3 дні. І дуже добре. Цікавий час. Ми з вами провели ось тут в студії біля мікрофону. І я думаю, що на той бік, або ж там десь біля радіо, нас слухають, і я не знаю, скільки ромів нас слухають. Можливо, і зовсім небагато. Слухають нас інші українці, росіяни і так далі. На завершення нашої з вами бесіди, що би ви хотіли сказати тим, хто нас сьогодні слухає? Я би хотів, щоб ця програма була для слави Божої. І якщо у вас є бажання святкувати ромам, і ви їх знаєте, то наберіться сміливості і розкажіть їм про ромів, які повірили в Христа, і життя яких змінилося. І якщо нас чують роми, і ви віруючі, то я просто благословляю вас іменем Ісуса Христа. Трудіться для Бога і служіть Йому. А також поділіться Євангелієм Ісуса Христа з іншими людьми. А у всьому хай буде прославлений Бог. Я вірю, що серед тих народів, які будуть в Новому Єрусалимі, які принесуть вінці до царя царів, буде і ромський народ. І останнє запитання. Ми сьогодні називаємо це останнім часом і готуємося до приходу Христа Ісуса. Угу. Хоча ми завжди повинні бути готові до цього. Можливо, хтось ще не прислухається і не чує того голосу, який чули ви понад 30 років тому назад. Нам потрібно просто приходити в неділю в зібрання, слухати проповіді і готуватись до приходу. Тому що, ну, як так, в загальному навіть роми почули про Христа. Можемо зложити руки? Взагалі ми називаємося радіосіяч, і ми мусимо про це говорити. Сіяти, знаєте, один проповідник приїхав в одну церкву, попроповідував, потім його запросили додому, дивиться, там дах тече, шпалери обірвані, в хаті брудно. Він каже, а чого ви так живете? А він каже, то скоро Христос прийде, на що цим перейматися? Окей. Поїхав він в друге місто. Після служіння його запросили додому переночувати. Хата, нова черепиця, шпалері нові, все блистить, все класно. Він каже, а чого ви так живете? А він каже, скоро Христос прийде, ми його готуємося зустрічати. Розумієте, не можна чекати Христа із складеними руками. Це гріх дуже великий. Треба готуватися до його приходу. І чим найкраще, розумієте? Займати активну, життєву, християнську позицію і нести принципи Царства Божого в суспільне, політичне, громадське, бізнесове, культурне життя. Це наше покликання. Христос не прийшов, щоб ми сиділи в молитовних будинках, слухали проповіді або пісні. Це дуже класно. Але це не все. Це не кульмінація. Я говорю, що недільне зібрання – це як рубка, да? Як командний пункт. Ми тут зібралися, отримали завдання, а тепер розійшли. Планьорка, так? Угу. Бригадир дав наряд, і тепер кожен пішов робити свою роботу. Оце недільне служіння. Ми отримали наряд, тепер пішли працювати для Бога. Я думаю, саме це мав на увазі Христос, коли сказав, ви – сіль землі. Сіль не має бути на складі.
Сіль має бути в борщі. Солі взагалі не видно в борщі. В їжі солі не видно, але її відчуваєш. Присутність її. Її присутність відчуваєш. Видиме християнство старається показати, ми тут є. Але, кажу, ми мають вид благочестя, сили його відреклися. Так? А важливо просто впливати. Є влада впливу і є влада позиції. На жаль, церква, от там вже в середні віки, там ті, вона, з'єднавшись з державою, захотіла влади позиції. Тобто вона мала позицію і цим впливала. І вона багато втратила. Перші християни, вони не мали ніякої позиції в суспільстві, нічого. Але вони мали колосальний вплив. От що ми сьогодні можемо зробити в Америці чи в Україні? Ми хочемо позиційної влади, щоб нас визнавали. Ми тут маємо найбільший молитвений дім, найбільша церква, 10 тисяч, 20 тисяч. Чи ми хочемо вплив? Бо що важно? Важно. Зараз наступає час, коли християни мають впливати. Якщо вони перестануть впливати, недавно я говорив з одним пастором з Нігерії, він каже, ну да, в нас там в Лагосі є великі церкви, по 10 тисяч, 50 тисяч, але північ стає мусульманською, мусульманською, мусульманською. І він просто втік звідти через мусульман. Розумієте? Світ не стоїть на місці. І ми, віруючі, повинні відчувати час, який сильно міняється. І не то, що змінюватися, але форми, методи повинні мінятися. Тому що, як би ми не говорили, але церква – це до деякої міри дуже часто культура і традиції того покоління, коли ми жили. Я тут замітив, що дуже багато людей, які виїхали з Радянського Союзу, то в них Радянський Союз так і остався. Розумієте? І ти хоч… Це Єгипет, який в мозгах. І немає значення, це баптисти чи п'ятдесятники. Все. Просто це… Вони скучають за Радянським Союзом, який їх переслідував. Це нонсенс. Я не можу собі уявити, як це може бути. Але я починаю розуміти, що та культура, ті традиції, вони вплинули на людей, і вони несуть навіть тут, в Америці. Ми собі прижилися в них. Дуже часто, комфортно чисто. Да, дуже часто суть підміняється формою. І люди в формі починають надавати суть або велике значення. А суті нема. Розумієте? Важливіше суть, а форма буде змінюватися в залежності від культури і часу, в якому знаходяться люди. От ми коли починали, це був ще Радянський Союз, то була якби суть Христа, так? Була одна форма. Потім через 10 років форма трошки помінялася. І я вже зараз бачу, що треба міняти деякі форми, тому що воно вже не працює. Просто люди приходять деколи в церкву чисто слухати, а в них немає відчуття, що ми прийшли поклонитися Богові. Просто поклонитися Богові, бути в Його присутності. Наприклад, якщо я прийшов на служіння і не було ні одної проповіді, я ж просто щось тоді пропустив, чи дурно прийшов, і якщо зібрання чи служіння церковне – це тільки проповідь або інформація, то я можу піти в Ютуб і послухати будь-яку проповідь. Питання, чому я маю йти в зібрання? Там має бути щось таке особливе, чого немає в інтернеті. Не просто інформація, а, як я кажу, єдність і спільність. Єдність з Христом – це саме перше, і єдність з одним одним. І спільність з Христом, і спільність з одним одним. Тобто, сучасна церква – яку потребує суспільство будь-де в Україні, в Америці, це церква, де є єдність між віруючими і Христом, так, і спільність між віруючими і Христом. Тому що це через інтернет не можна. Те, що американці подати. Називають fellowship. Fellowship. Каже, що ми бачили, що ми чули, і до чого руки наші торкалися слово життя. Тобто чули, бачили і доти. Так? Ми через інтернет можемо бачити, через інтернет можемо чути, але дотик через інтернету не може. Тому я не вірю в інтернетну церкву. Має бути спільність, присутність фізична людей. І коли апостоли були разом, так, то Христос з'являвся. Тобто настільки це сильно, коли ми є разом, що Він аж з'являється. Ось
церква не просто це інформація в неділю, так? Чи хор, чи група прославлення, чи якийсь спів-соло. Саме перше, ми збираємося, щоб поклонитися Богу і пережити Його. Я думаю, що протестантські церкви трошки це десь, можливо, загубили. Їм треба по-новому це віднайти. Сергій Васильович, дуже вам дякую за ваш час, за те, що ви вділили нам стільки часу, розказали досить приємні новини християнські про те, що Бог сьогодні діє. І що важливого, шановний слухаче, це те, щоб в своєму житті в якийсь момент також почув цей голос, який кличе тебе до праці. І незалежно, і до якої, але щоб ти був в волі Божій і робив справу Божу. Я пам'ятаю, в дитинстві ми колись співали таку християнську дитячу пісеньку «Світи у куточку, де ти є». І моє бажання, щоб в кожного нас, в нас той куточок малесенький вміщав сотні людей. І щоб ми там світили, щоб ми могли дійсно змінювати той світ, що навколо нас, готуючись до приходу Господа нашого Ісуса Христа. І коли Він прийде, щоб ми тоді просто підняли голови наші і сказали, як там записано в книзі, «Гряди, Господи Ісусе!» Божого вам всім благословіння! Я встретил на своем пути Христа Спасителя души, открыл глаза, Он мне из тьмы и указал свои пути. Я за тобой. Он научил меня любить и в сердце мир хранить его и не прожить мне без него. Надежда, вера и любовь.
Душа наша упала.